Вітаю в ефірі Поділля Центр. Випуск новин у студії. Для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Ольга Рибак. У Хмельницькому шукають вибухівку в торгових центрах «Квартал» та «Оазис». Про це повідомила прес-секретар Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Інна Глега. За її словами, повідомлення про замінування надійшло до дирекцій торгово-розважальних центрів. На місці події працюють правоохоронці та сапери. Людей евакуювали. Зараз там перебуває наш кореспондент Михайло Жила. Більше він розповість у випуску новин о 20:30. А ми продовжуємо випуск новин. Далі коротко про такі теми. Проект нових тролейбусних маршрутів розробили у Хмельницькому. Елементи булінгу присутні у діях неповнолітніх, котрі знущались над однолітком. Кам'яну стіну, якої немає на мапі Меджибузької фортеці, віднайшли археологи. Проект нових тролейбусних маршрутів оприлюднили в Хмельницькому. Про це розповів виконуючий обов'язки начальника міського управління транспорту і зв'язку Сергій Шепурев. За його словами, проект проходить юридичну експертизу, після якої його розглянуть на міськвиконкомі, де внесуть можливі зміни та доповнення. Про те, які нові маршрути тролейбусів планують запровадити у Хмельницькому, дізнавалась Леся Боровець. Наразі матеріал готується до ефіру. Подробиці у наступному випуску новин. Елементи булінгу виявили правоохоронці у діях неповнолітніх, котрі знущались над одноліткою. Про це розповів начальник відділу ювенальної превенції Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Сергій Цимбалюк. За його словами, встановлено 5 безпосередніх учасників, а також 4 свідки цієї події. Підлітки навчаються у школах Хмельницького. До відповідальності притягнуто батьків підозрюваних. Були встановлені виключно всі особи, які брали участь в тому, а також діти, які спостерігали за цим, знімали це відео. В даних діях, даних неповнолітніх присутні елементи булінгу, тобто коли діти знущалися і фільмували це все на відео на мобільні телефони, потім поширювали його в соціальних мережах. За словами Сергія Цимбалюка, з травмованою працюють психологи. Враховуючи вік неповнолітніх, а також те, що вони не являються на момент скоєння даного правопорушення суб'єктами адміністративних правопорушень, тому відносно батьків усіх підлітків будуть складені адміністративні протоколи за частиною 3 статті 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення, які в подальшому будуть спрямовані на розгляд Хмельницького міського суду. Нагадаю, 5 старшокласниць Хмельницького навчально-виховного об'єднання номер 28, що в мікрорайоні Озерна, у п'ятницю після уроків прийшли на розмову до ровесниці з 15-го ліцею в середмісті та покликали її на будівництво біля гуманітарно-педагогічної академії. Там надавали школярці ляпасів. Процес фільмували на телефон та виклали в інтернет. 43 мільйони гривень примусово стягнуто аліментів у Хмельницькій області за 3 місяці цього року. Про це повідомив начальник управління Державної виконавчої служби Роман Касянюк. За його словами, сума примусово стягнутих виплат на 7,8 мільйонів гривень більше у порівнянні з аналогічним періодом 2018 року. Бачимо гарні результати минулорічних, 2 пакетів законів «Чужих дітей» не буває. Вони дійсно нам дали суттєві надходження по стягненню аліментів. За минулий рік це понад 70% приріст було стягнутих аліментних коштів. Бачимо суттєвий приріст і в цьому році. Наша область вже знов-таки демонструє гарні результати. Якщо брати основний показник, а це саме фактичне виконання рішень, то на сьогодні він вже становить 15,9%. Даний показник є найкращий по всій Україні. Він значно вищий, ніж середній статистичний по Україні. Хотілося б анонсувати, що вже до кінця року, ми плануємо, напевно, це буде в 3-му кварталі, на базі управління Державної виконавчої служби буде створений центр виконання рішень. Це центр, де буде організовано і прийом громадян, і прийом виконавчих документів. Прощання з військовослужбовцями Миколою Неживим відбудеться завтра, 11 квітня, на Хмельницькому майдані Незалежності. Про це повідомила координатор Центру допомоги учасникам АТО в області Наталя Дзекар. Прощання відбудеться о 12-й годині. Поховають Миколу Неживого на Алеї Слави, кладовища у мікрорайоні Ракове. Нагадаю, хмельничанин загинув у понеділок, 8 квітня, під час обстрілу поблизу міста Авдіївка Донецької області. 57-річний військовий Микола Неживий підписав контракт на службу у 93-й бригаді 2 лютого цього року. Чоловік службу розпочав в батальйоні «Айдар» 2014 році, додає Наталя Дзекар.
31 іноземця, які незаконно перебували на території України, виявили на Хмельниччині. Про це розповіла головний спеціаліст зі зв'язків з громадськістю та ЗМІ Управління Державної міграційної служби України в Хмельницькій області Лілія Квятковська. За її словами, відносно одного з іноземців Хмельницький міськрайонний суд прийняв рішення про його затримання терміном на 6 місяців. Потім нелегала примусово депортують. Виявлені 73 порушника міграційного законодавства, з них 31 – незаконний мігрант. Всі порушники міграційного законодавства притягнені до адміністративної відповідальності, частина з них прийнято рішення про примусове видворення, частина – про примусове повернення до країни походження, а також встановлення повна заборона в'їзду терміном від 3 до 8 років. 1500 випадків перевищення швидкості зафіксували патрульні поліцейські з лютого цього року. Про це розповіла старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції в Хмельницькій області Людмила Чернилевська. За її словами, перевищення швидкості водіями фіксували за допомогою пристрою «Трукем». Нагадаю, поліцейські отримали 3 прилади вимірювання швидкості 11 лютого. Працюють вони на трасі М-12 «Три-Знам'янка». За період використання лазерного пристрою патрульні притягнули до адміністративної відповідальності близько 1500 водіїв, що порушили швидкісний режим. За порушення швидкісного режиму існує адміністративна відповідальність. За частиною 1 статті 122, у разі якщо водій перевищив допустиму швидкість руху на 20 км, сума штрафу становить 255 гривень. За частиною 3 статті 122, у разі якщо водій перевищив швидкісний режим більше як на 50 км, сума штрафу становить 510 гривень. Пляжну зону почали облаштовувати у Хмельницькому на лівому березі річки Південний Буг. Роботи завершать до 1 червня, коли офіційно розпочнеться пляжний сезон. Про це розповіла начальник відділу благоустрою управління житлово-комунального господарства Тетяна Цип. Ми плануємо встановити 3 роздягальні, сучасні, нові. Одну з них ми вже встановили на території пляжу. Оновити грибочки. В принципі, не оновити, не зробити ремонт, а встановити нові, більш сучасні, більш гарніші. Також плануємо встановити 3 нових питних фонтанчика. Ще наш перелік робіт до підготовки до пляжного сезону входить оновлення піска. Під час розкопок в історичному замку Меджибожа археологи натрапили на кам'яну стіну, якої немає на жодній мапі фортеці. Про це розповів директор Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Олег Погорілець. За однією із версій, кам'яні клаці 7 сотень років. Подробиці розповість Михайло Жила. За словами директора Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Олега Погорільця, за 45 років археологічних досліджень у замку кожного сезону роблять відкриття. Кожний рік наша експедиція робить маленьке відкриття, а можливо і велике відкриття. Тут і ця офіцерська вежа, як ми її називаємо, або ще такі бастея, теж в 2006 році тут проводилися попередні протиаварійні роботи, і з ними було зняття ґрунту, яке супроводжувалося археологічним наглядом. А ось в цьому році ми повернулися до цих робіт для того, щоб з'ясувати деякі елементи. Як розповів Олег Погорілець, саме під час розкопок в офіцерській вежі археологи натрапили на невідому кам'яну кладку. Багатокутна вежа, фрагмент якої тільки схований був під землею, і в ході археологічних досліджень ми його розкрили, і є предметом цьогорічного дослідження. Нові елементи архітектурні, які з'явилися під час розчистки ґрунту, завалів ґрунту, вони відкривають нам ще одну сторінку, мабуть, що попередню сторінку фортифікацій Меджибіжської фортеці періоду або Київської Русі, а можливо і Великого князівства Литовського. Археологи розчистили 1,5 метра в бік і 4 метри вздовж офіцерської вежі. Ми знаємо, що цілий комплекс фортифікацій був збудований після 1362 року, коли Поділля перейшло до Великого князівства Литовського, і князі Коріатовичі почали відбудовувати тут фортеці, Кам'янець-Подільський, Смотриш, в тому числі і Меджибіж. Саме залишки цієї фортеці, можливо, ми і будемо досліджувати. За словами Олега Погорільця, це може бути не остання знахідка у фортеці. Археологи кажуть, що лопата покаже. Михайло Жила, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 20:30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!